кут, я не розказав вже. Чи слухайте? От вчора я вам казав, з'явилося в інтернеті відео на сайті «Кореспондент», німецький сайт засняв переговори Володимира Кличка і члена партії «Удар» з беркутівцями. Нібито там текст такий, я зараз не процитую дослівно, там ніби ми поштовхаємося і припинимо, треба поштовхатися, аби ніхто в беркуті би камінням не кидав. Це говорить Кличко, звернув? Це говорить оцей член партії «Удар», я не пам'ятаю зараз, як його прізвище, але є це от на сайті «Кореспондент», є конкретно ця стаття з цим відеозаписом. Кожен може подивитися, або у мене на сторінці, Валера, може зайти на моїй сторінці у Фейсбук, я конкретно це посилання. І я розмістив його, це відео, і запитав, а що б це означало? От що це? Тому що може бути це провокація, чи можливо це доказ того, тих думок, що в принципі вся ця історія штучна. Значить, що пишуть люди, які коментарі? К примеру, это может значить, что фрагмент можно слепить, что из фрагментов можно слепить любой текст. Інший мій знайомий пише: «Слава, а не кажется тебе, что, как всегда, уже все выстроено? Очередная фальшивка». Ну, и народ же там стоит не потому, что оппозицию поддерживает, а совсем по другому поводу. А правда, как всегда, окажется посередине. Это провокация и монтаж, Слава. Інший знайомий пише: «И вырвано из контекста». Потім пише далі: «Слава, загрузи к просмотру начало или хоть продолжение видео, вырезано то, о чем они до этого говорили. Нужна четкая инфа, а не вырезанные кадры типа «А вы додумайте сами». Это банальный черный пиар. Народ, как всегда, ведется на такое». Пишут далі. Ось ще, Слава. Пишут комментарий: «Милый Слава, это хороший знак. Это означает, что милиция готова из-за невозможности не выполнять приказ трибунал делать только имитацию деятельности. Если бы они действительно хотели, они бы раскатали нас в два счета». У нас є повідомлення, які зараз більш актуальні від наших глядачів. І... Зараз, я прокоментую просто от одну фразу. Це мені нагадує, як Кісільов сказав про те, що не важливо, що відбувається на виданні, важливо, як його подати глядачу. Як вони і подають, власне, російські ЗМІ. Розумієш, мені це доводить через, люди не хочуть вірити, як факт, я кажу зараз, я не даю оцінку цьому явищу. От те, що я бачу у себе в коментарях на сторінці до цього відео, люди не хочуть вірити в те, що це може бути, теоретично, це може бути якась акція, яка прорахована, зрежисована і так далі. Ну, в цьому є і доля правди, можна сумніватися, але, ну, знову ж таки, час покаже, він так. Все показує. Це правда. Дійсно. І, знову ж таки, до тієї стрічки новин, яка зараз з'являється і оновлюється щохвилини, Івано-Франківську закидали камінням автобус, який прямував до Києва. Так, Росія визнала, що з Україною діяла жорстко. Євромайдан поповнюють протестувальники з регіонів. Руслана говорить про те, що до Києва стягують водомети. Кримським міліціонерам заборонили говорити про політику. Росія готова обговорювати митні відносини з Україною за участі ЄС. На мітинг в неділю регіонали витратять не менше 100 мільйонів гривень. Готова. А говорять, що у нас економічна криза. Готова обговорювати скільки? 5 років, 10, 12 років. Обговорення ж не пишуть. І я готовий обговорювати все. Про те, що опозиція готує на вихідних велику маніфестацію. Так. Одеса проти Януковича, одесити, як завжди. Без гумору не можуть. Правильно, люди. Одеса проти Януковича, вернем дітям дітство, превратим Міжгор'я в Діснейленд. Це хороше. Слухай, ви молодці, я дивлюсь вас постійно, ви самий чесний канал, бажаю процвітання, Оксана. До зміни влади вулицю Банкову перейменуйте на вулицю Бандову. Після таблички не викидати, хай про всяк... після таблички не викидати, хай про всяк випадок будуть. Мені здається, що туди... палац теж перейменували в Свободи, палац Свободи. Мені здається, цих палаців дуже багато по Україні. В будівлю адміністрації президента, мені здається, давно вже пора привезти священника і освятити це місце. Ти думаєш, там нечиста сила? Ти знаєш, що... Мені здається, їх там багато зібралося. Скільки всього відбувалося, так, ще декілька новин. Пентагон застерігає Януковича від застосування армії проти Євромайдана. Це свіжі-свіжі новини. Євромайдан зустрів ранок без міліції. І за останніми даними, дійсно, був тиша і спокій. Тут не зовсім зрозумілий пост, до речі, Юлечка. Дорогі телеведучі, спочатку зробіть опрос, хто за 1 мільйон або навіть 4-6 мільйонів. Це не вся Україна, це мнення не тільки моє.
Що не зрозуміло? Це за кількість комунальників, які... Я не знаю. Євросоюз, не, типу, не вся Україна. Хто за? Так? І за зміну влади не вся Україна, а певна її частина. Ми про це і говоримо, ми зачитуємо думки людей з різними думками. Я скажу, так, що, от, наприклад, ти розумієш, Валеро, наприклад, я ж не даремно підняв у себе на сторінці Facebook питання про те, а чи не зрежисована це незапланована акція. Ми ж не знаємо, насправді, ми не можемо бути певними в тому, де, як кажуть, собака зарита. Може, дійсно таки людей спровокували на те, щоб вийти на майдани. Слухай, ну це просто... Тому що багато хто говорив про те, що насправді оцей розгін студентів, який стався в ніч суботи на п'ятницю з 30-го на... Слухай, мені шкода тоді тих людей, які були готові, можливо, за гроші піти на ось на такі подібні вчинки для того, щоб ну зробити це як якусь резонансну новину. Справа не в тому. Мені шкода людей, які взагалі знаходяться без інформації, вони дезінформовані. От мені дійсно таких людей шкода. Справа не в тому. Справа в тому, що студенти по-справжньому мітингували, їх там вже залишалося небагато, і факт залишається в тому, і вони самі по собі розійшлися. Про це багато хто говорить. І, можливо, розгін зробили спеціально для того, щоб спровокувати наступний день людей мільйонними натовпами вийти на вулиці. От в чому річ. Існує така думка.
Пишуть. До нас надійшла інформація, це 35 хвилин тому, яка потребує уточнення. 8 автобусів з військовими стоять зараз на під'їзді до Києва зі сторони Житомира. Угу. 9, так? Угу. Ну що, останні у нас хвилини сьогоднішнього ефіру. Хотілося б читати ті повідомлення, яких, мабуть, крик в останній серці і душі, так, Януковичу. Чи ти президент, чи тітушка, я не знаю. Але як справжній українець свідомо тобі доповідаю. Народ свій, друже, треба любити, а не гнобити. Народ свій треба поважати, а не кров його проливати. Народ свій треба вміти вислухати і зрозуміти, щоб він тебе поважав. Москвичі і росіяні, за Майдан, ми слідуючі. Угу. Певно, цього дуже боїться російська влада, тому... Тому забороняє НАТО, да. Саме... Тому інформація ходити... подається абсолютно по-іншому. А інструктор Януковича, що потрібно відразу вже реагувати, а не через 10 днів. Завідую людям в Києві душою. Я снімену, эта власть сама не уйдет, ее можно только вынести. Мушкетерам не верю, вам спасибо. Так, спасибо за... Називають мушкетерами, так, опозиція? А хто там, Артос? Партос? Немає Д'Артаньяна, оце очевидно. Так, спасибо за ночний ефір. Мама і бабушки провели ночь вместе з вами і Майданом. Повторю вопрос, хто способен повести нас в світле євробудущее? Я б хотіла, щоб найближчий час ми зрозуміли і побачили цю людину. Просто... Поставити її немає сенсу, якщо в неї в серці немає чистих помислів для того, щоб підняти нашу країну. Ну, є думки про те, що може це бути Віталій Кличко. Є думки, що може бути Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок, Порошенко. Думок багато. Ви залишилися чи не єдиним острівком вільної правдивої інформації. Не звертайтеся з цієї важкої, але шанованої дороги. Люди, тримаємося, не допускаємо зневіри в перемозі. Щиро молімось, Бог нас не залишить. Слава Україні! Героям слава! Ну, теж є радикальні настрої. Жалко, що серед нас зараз нет ні Бандери, ні Шухевича. Слава Україні! Володимир, Київ. Героям слава. Ай, так. Ребята, держитесь, кроме вас і п'ятого, ніхто на ТВ і з ТВ нічого не показує регулярно. Позор Блохину. Необходимо організувати чесні вибори мера Києва. На нашій сторінці у Facebook. Смотрю вашу передачу, не могу понять, как в людях вмещается столько зла, ненависти и всякой другой грязи. Становится понятно, кому на самом деле платят деньги за всякую грязь. Отключили ваш канал, боятся правды, стыдно за нашу власть. Но зато горжусь нашим народом. Мы сильные, и мы победим, вы лучше, спасибо вам. А еще почула у ваших... Ага. Че? Ну, то таке. Що, не можна до ефіру? Ні, можна до ефіру, але тут нарешті ви показали фотографії. Правильну поведінку. Сьогоднішній ваш ефір найкращий. Про гроші на Майдані брехня. Сама носила туди гроші і їжу. Мама трьох дітей, Чернівці. Жду і надіюсь, коли Україна узнає ім'я командира, який стане із своїми підчиненими проти влади. Донецьк. Це так добродушно, коли оці бабусечки несуть там два великих пакети їжі, одягу на Майдан. За чесно зароблені гроші і пенсію маленьку. Турбота. Що, на Майдан підемо сьогодні? Підемо.